ми говорили про розвиток культурного співробітництва, зокрема про Альянс Францез, який присутній тут в Одесі і який необхідно розвивати. Звичайно, ми згадали економічну складову наших відносин, зокрема згадали про французькі підприємства, які цікавляться розвитком своєї діяльності в Одесі. Взагалі, я регулярно проводжу зустрічі з мерами різних українських міст. І, звичайно, я дуже радий ще раз навідатися до Одеси, оскільки я дуже ціную це місто, яке має багато зв'язків з Францією, і, зокрема, про це свідчить така фігура, як Дюк де Рішельє. І ми хотіли б також дати новий поштовх співробітництву, яке існує між Марселем та Одесою, яке останнім часом дещо занепало. Ми хочемо вдихнути нове життя в це співробітництво.